Всім доброго вечора. Сьогодні ми знаходимося в центрі Кракову. Як ви бачите, за моєю спиною є танго. Сьогодні танечна імпреза. Я теж трошки танцювала, але я вже змучилася і вирішила відзняти вам трошки такого вечірнього Кракова. А я подумала, що це може бути для вас теж цікаво. Подивитися просто, як такі штуки виглядають тут, в Кракові. Я люблю танці за те, що через танець можна проявляти себе, через танець можна почуватися вільним і можна відчувати партнера. І через танець ми можемо вчитися, як жінки, трошки делегувати власне чоловікам певну відповідальність за цей танець. І це дуже класний досвід. Я коли прийшла в танці 2 роки тому, мені було страшенно важко дозволити чоловіку себе вести. Та? Тому що я сама, мені треба самі, мені треба, я мушу ніби контролювати ситуацію. І мені дуже було важко віддати чоловіку цей контроль. Мені дуже було важко погодитись на те, що він в цьому танці головний. От, але з часом я навчилася довіряти, я навчилася віддавати контроль, і я навчилася чути його. І знаєте, танець — це така штука, в якій дуже цікаво розкривається жіноча і чоловіча енергія. А я насправді багатьом би своїм клієнткам радила піти на танець. Добре. Доїхала якась дуже шумна машина, і мені треба було зупинитись. Так от, коли я прийшла, тепер трамвай їде. Увага, всі. Добре. Це планти навколо ринка, і тут навколо є дорога, і тут нормально досить такий інтенсивний рух. Так от, я коли прийшла на танці, мені довелося, власне, навчитися віддавати цю відповідальність партнеру. І те, що я зрозуміла, що це насправді дуже-дуже терапевтична штука. Танці загалом є досить такий, має такий терапевтичний ефект. Ми дуже класно можемо пропрацювати там чоловічі жіночі відносини, тому що ми звикли, жінки наші, українські, вони звикли там брати всю відповідальність на себе, віддавати її чоловіку дуже-дуже важко. З іншої сторони, для нього вести жінку теж є терапевтичним. Він бере таку відповідальність за цей зв'язок, за танець, за те, що відбувається, за безпеку своєї партнерки. І це насправді дуже-дуже цікавий досвід для обох сторін. Там ці енергії інь і янь, вони дуже класно перетікають. І ми багато чого можемо почерпнути один в одного. І другий момент, який мені насправді теж дуже-дуже сподобався і який є для мене дуже-дуже важливим, це те, що в танці ти відчуваєш себе дуже бажаною. Дуже бажаною, дуже жіночною, дуже такою потрібною, такою важливою. Тому що, по-перше, в танці є так, що тобі ніхто не відмовить. Тобто, якщо ти запрошуєш, ти розумієш, що тобі не відмовлять, та, від танцю. І окрім того, зараз на трамвай їде. І ти розумієш, що під час танцю якби партнер старається зробити його якомога гарнішим, а якомога більше вкластися в це. І те, наскільки чоловіки дбають про тебе в танці, я, напевно, власне в стосунку в цьому танечному я найбільше досвідчила то, яким може бути чоловік, що він може бути зовсім іншим, що він може бути дбайливим, що він може бути пристрасним, що він може бути чуйним, що він може бути таким ніжним, та, що він може бути таким різним. Тому що досвід, якби до
танців про чоловіків, в мене був один, та, що вони такі, а, що вони щось вимагають, що їм щось треба давати, що я маю бути якоюсь там хорошою чи такою домогосподаркою. Але в танцях я зрозуміла теж і іншу сторону, що я можу просто тому, що я жінка, просто тому, що я є, і це цінно. Тому я вам раджу, справді, особливо парні танці, дуже класно відображають наш взагалі взаємозв'язок, нашу те, як ми складаємося в пари і які сценарії ми відіграємо. Та? Наскільки я довіряю партнеру, наскільки я можу віддати йому частину свого контролю за життя, наскільки я можу йому довірити свою, ну, своє життя, допустимо, та в танці, наскільки я можу довірити йому цей танець, не вести самі. Наскільки я можу бути близько з ним. Та? Тому що це теж дуже, дуже цікавий момент про те, що ми досвідчуємо тактильність один одного. Та? І дуже часто наша тактильність вона була замкнута в одну пару. І так ніби якщо хтось до тебе торкається, то це вже якось неправильно. І тут ти в танці розумієш, що ця близькість вона створюється дуже багато разів за один вечір. Та? Ви зближуєтеся, ви танцюєте цей танець, в ньому відбувається якась хімія, потім ви розходитеся. І ти заново програєш цей сценарій зближення і дистанціювання. І це теж допомагає зрозуміти, що в житті все плинне, все минає, все проходить і з'являється щось нове. Та? Що є один зв'язок, і він може бути класним. Потім з нього може вибудуватися новий зв'язок, і він теж може бути класним. І потім ми можемо розстатися. Та? І в цьому всьому немає такої якоїсь трагедії, немає драми. Ми можемо складатися і розкладатися, ми можемо сходитися і розходитися. І це життя, та? Нічого не є вічне. Все має свій початок і свій кінець. І не треба про це жаліти, бо буде щось нове. І досвідчення того, що вау, це був дуже крутий стосунок, але може бути ще один, і він теж буде класним. Воно справді є дуже-дуже-дуже терапевтичним. Тому я вам раджу спробувати цей досвід. Він насправді дуже крутий. Можливо, хтось з вас захопиться по-справжньому цією штукою, яка захопила мене вже на дуже багато років. Або принаймні спробувати. Я думаю, що для вас це буде теж дуже цікавий досвід. Щасливо! Thank you.